Знаєте, що це таке? Це телевізор. І ви вже знаєте, що він висить на кронштейні, так? Але в мене тут вийшла така переписка з одним з моїх підписників. Він бачив мій огляд на один із кронштейнів Братик саме настінних, який підходить для кутового кріплення. Він каже, я купив собі трохи інший кронштейн з великим виносом більше 610 мм начебто. Ну, я ще не знаю, я тільки побачив його замонтований вже, мені дуже цікаво. І мені не прийшлося штробити ось таку ділянку стіни, і я зміг розташувати у куті прямо під самий кут, та ще й зміг меблями заставити. Я такий, стоп, як це? Там же ж велике кріплення. А давайте я вам отак повертаю і показую. Дивіться. Дивіться. Опа! Опа! При тому, що тут навіть на 5 розраховано, але в мене телевізор не такий важкий. І ось на 4, я на 4 точки, можна на 5 закріпити. А тепер давайте так, дивіться, яка в нас ділянка потрібна для його монтажу. З дріт-менеджментом, бачите, з такими кріпленнями для дротів. При тому, що ми тут закріпили ТВ-бокс, ну ми зараз на гумки закріпили, можна на стяжки закріпити на чорні. Окрім того, він може нагинатися на 10%, 15-10% вперед-назад і 3% по сторонах. Тобто він може ще отак от робити. І це все ще й за якусь неймовірно низьку ціну з 5-річною гарантією і з тим, що він може витримувати до 35 кг до 55 дюймів. Уявіть собі, з універсальними весокріпленнями. Я на ньому висів. Він витримує більше, ніж 35 кг. Але це, я вам кажу, саме моє суб'єктивне таке, свою суб'єктивну думку. Слухайте, дуже цікавий варіант за дуже невеликі гроші, з великими можливостями. Дивіться, він практично під стіну може ось під'їжджати і ще й виїжджати на 610 мм. Дивіться. Оп, отак взяли. Так от. Раз, і отак зробили. Клас? Клас. Тож, на каналі Технозон Україна, і ми поїхали оглядати на каналі Технозон Україна цей чудовий кронштейн. Знаєте, який це? Це Братик LPA 52443W. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, скільки він коштує, замонтуємо, а потім повернемося і вже доглянемо останні якісь штрихи. Поїхали. Але підписуємося, натискаємо дзвоник і у опису під цим відео посилання. Братик LPA 52443WL, відразу бачимо, від 32 до 55 дюймів, 35 кілограмів, і виглядає він вже, в принципі, подібне щось ми бачили. А знаєте, що тут саме цікаве? Позаду на коробочці, ось тут прикол, дивіться, веса будь-який до 400х400, профіль 63-6010 мм, тобто він виноситься. Ну, тут плюс-мінус 90 градусів, кабель менеджмент. І бачите, тут розміри навіть передали, тут нам додали розміри. І зараз будемо щось відкривати і дивитись. Опа! Тут все стандартно. Мені дуже цікаво саме оце кріплення. Ну, давайте. Ну, як завжди, я вам скажу, за що мені подобається Братик, оці кронштейни. Ну, по-перше, 5 років гарантії. А по-друге, переверни. І знаєте що? Що в нас є все для того, щоб його замонтувати. Тобто, самі по собі, бачите, з контргвинтами самі весокріплення. Це щоб воно не їздило. Далі, бачимо крепіжний матеріал повністю. Повністю крепіжний матеріал. І є повністю, ключики, та ладно. Є повністю крепіжний матеріал під веса. Знаєте, що це? Це підкладки. Якщо у вас телевізор не повністю гладкий позаду, не повністю рівний позаду, то це проставки для того, щоб правильно все поставити. І будь-яке кріплення веса. Бачите? Будь-яке. Тепер далі. Сам по собі кронштейнчик. Давайте. Оп. І є навіть, бачите, що? Щоб не морочити собі голову, як кріплення. Є шаблон трафарет. Так, от за це дійсно дякую. І знаєте що? Ось ми бачимо дріт-менеджмент, відразу пластикові вставочки.
І давайте. От я відразу. Дуже проста і дуже ефективна конструкція. Дивіться. Він надлегкий. Дивіться, наскільки в нього винос. Ви бачите? Наскільки винос? О! Ось так. Бачите? При тому, що в нас тут поворотна конструкція, як хочеш. Можна під кутове кріплення, а ну давай сюди. Під кутове кріплення підійде? Я думаю, що підійде. А ну, закріпили. Кутове будь-яке. Так, дійсно, ідеально. Ну, що я можу сказати? Зараз ми, звісно, його замонтуємо у нашу стіну і будемо вже тестувати на реальних телевізорах. Тож, поїхали, подивимося, скільки він коштує перед тим, як будемо монтувати. Кронштейн Брадик LPA 52 443 WL32-55 дюймів. Ну тут ціна така собі прикольна, але я вам кажу так, у опису під цим відео посилання, актуальну ціну можете подивитись там. А знаєте, що хочу подивитись? Саме картинки. Поясню, найчастіше на картинках публікують всю інформацію доступну. Прикольно, саму важливу. Тепер 610 мм винос до 35 кг. І знаєте, от що? Оце кріплення, воно не таке широке, воно більш вузьке. І, можливо, десь от, монтування, де є вузьке місце, де мало місця і неможливо там десь розносити. Коротше, це дійсно прикольна штукенція. Давайте далі. Нахил плюс-мінус 3 градуси, це в нас коригування, добре. А тепер 10-15 від себе до себе і на 180 в нас поворотний механізм. Ну, це кріплення веса, як дріт-менеджмент, та ладно, слухайте. Прямо все так ідеально. Знаєте, що цікаво? Які веса підходять? 200 на 200, 200 на 300, 200 на 400, 300 на 200, 300 на 300. Так, ну, усі практично. 300 на 400, 400 на 200, 400 на 300, 400 на 400. Хух, прикол. Прикол. Ну, давайте так. Ну, ми ж з вами бачили вже інші кронштейни, які я оглядав. Дуже цікаво порівняти, чи такий він кріпкий, я на нього, мабуть, навалюсь. Коротше, пішли дивитись далі. Посилання в опису під цим відео. На цьому моменті я зупинився. Поясню. Справа у тому, що при монтажі ось таких VESA-інтерфейсів важливо вам нагадати, що дійсно це універсальне рішення, тому що є все практично. І все практично це є, наприклад, якщо в мене тут покатий кріплення VESA десь на покаті, так, на перекаті, і вам потрібно буде встановлювати ось такі проставки. Чи я ось використовував проставки, ну такого, я міг би використовувати ці шайби, але шайби не дуже люблю, вони для мене маленькі, в руках, пальці великі. Я взяв ці штуки, бо в мене гвинти не закручуються до кінця. І оце плюфтило би, і воно щільно не тримало б. Тому ми використовуємо такі штуки. Контргвинти ми викрутили. Пішли зі мною. Зараз покажу вам один прикол. Справа у тому, що коли ми замонтували, дивіться, цей момент ми монтували по рівню. А оця штукенція в нас, бачите, трохи має кут нахилу. Так, є? А я поясню. Справа у тому, що ми ж і вам відразу про це казали, що тут є 3 градуси для коригування. Тобто він може на 3 градуси туди, 3 градуси туди. Ось, будь ласка, є усі гвинти. І також є контргвинти для того, щоб його регулювати вверх-вниз на 15 градусів. Тобто ви можете його робити нахил. Це теж добре. Тепер далі. Дивіться, наскільки вона винос має. І при тому, що мінімальні виноси за конструкцією також дуже маленькі. Тобто він може бути ось тут. Є ось ці дротові, скажімо так, тримачі.
Для кутового, скажімо так, кріплення підходить. Можна ось таким чином зробити. Десь збоку, якщо місця немає для кріплення. Це дуже універсальне рішення. Ви подивіться, от у нас це стенд тестовий саме кронштейнів. Дивіться, наскільки широкі кріплення були у інших кронштейнів. Видно? А тепер подивіться, наскільки цей. І при тому, що ми його закріпили на 4 гвинти, не на 5, бо в нас, скажімо так, не такий важкий телевізор. І тут, слухай, які 35? Він набагато більше витримує, ніж 35 кілограмів. Це вони, я не знаю. Тут... Пішли, знайдемо якусь дитину повісимо. Ти знаєш, як це звучало зараз? Повісимо на кронштейн. Ну. Зупинись, я тебе благаю. Нікого ми вішати тут не будемо. Так, пішли телевізор кріпити зараз. А ну чекай, давай я його візьму. Давай, не будемо вимикати. Беремо телевізор. Звісно, зараз усі сучасні телевізори, покажи мене, я можу кріпити сам, бо вони просто-напросто надлегкі. Ну, давай зараз ось так візьму його. Ось таким чином. І повішу. Звучить це просто капець як кринжово. Над дитиною сміявся. О, все. Тепер дивіться, ніжки ми зараз приберемо, коли вже закріпимо. Ось тепер дивіться, я зараз вам покажу. О! Знаєте, як його зручно монтувати? Дивіться, при тому, що він їздить так, можна зараз законтрити і буде все в нас тут добре. Коротше, зараз повернемось. А от тепер в нас все готово. Все готово. Законтрили гвинти. І знаєте, що саме цікаве? Оці мені подобаються штукенці. Ну, тут, звісно, можна взяти, наприклад, ці хомути і закріпити хомутами. Я зараз гумками показав, як це робиться. Дивіться, він сюди ідеально встає TV-бокс. Бачите? Отакого формату TV-бокс ідеально встає. Тепер далі. Тепер оці гвинти відповідають за кут нахилу. Поставили кут нахилу, бачите, як він нахиляється? 10 сюди, 15 уверх. Виставили для себе, затягнули. Дивіться, всі в нас шестигранники є у комплекті. Все. Затягнули і все нормально. Тепер далі. В нас з вами вийшов телевізор на ось такому, дивіться, виносі. Нам потрібно далеко кудись його поставити. Винос ідеальний. Ідеальний. Нахил вперед, нахил назад. Можемо у кут, можемо таким чином, можемо прямо до стіни. Давайте трохи вирівняємо. О, все. Дивіться. Це класний кронштейн. І дійсно, він витримує, от бачите, там, наприклад, там 15 градусів уверх, ну вверх не знаю, ось. Він витримує до якихось ефемерних 35 кілограмів, хоча фактично більше. І він мені дійсно подобається, бо давай я вийду. Бо конструктивно це кронштейн класний для, дивіться, він ідеальний для кутових кріплень. Для кріплень у бік, наприклад, ось таких. Ну, те, що він на 180 може обертатися, це факт. Це по 90 градусів кожна з його частей. Те, що ми можемо, ну, повна свобода. Повна свобода дій. При тому, що нам не потрібно займати, от бачите, скільки простору. Тобто, якщо у вас десь стоїть там якийсь обмежений простір, ви туди замонтували, у вас ще він може виступити. Навіть за меблі. За меблі ми можемо його монтувати і залишати лише ось таку товщину. От уявіть собі, це добре. Що я можу сказати? Рекомендую, звісно, так, дійсно, підписник був правий, що він купив саме цю модельку, і в нього був обмежений простір, і ми от замонтували, я підтверджую, дійсно прикольно. Дріт менеджмент, будь ласка, як просто закріпили, дивіться, от у такому форматі ви просто вставили і зачепили. Все. Можна підв'язувати, можете самі зробити. Все, як ви захочете. За таку ціну це дійсно класний варіант, з дійсно класними можливостями, з дійсно класними ступенями свободи. Я рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.